втручання правоохоронних органів необхідно для того, щоб забезпечити саме і об'єктивність, і актуальність. Ну і дійсно зараз політичне життя, економічне життя у зв'язку з децентралізацією переходить в тому числі в громади. І дуже приємно відмічати, що там, де професіонал береться за справу і де висвітлюється діяльність громади, і на сьогодні є запит саме на журналістів, на медичних працівників, на юристів саме в громадах, то це свідчення того, що дійсно проходить успішний процес децентралізації і завжди є запит на професійних людей. Тому я хочу ще раз вас привітати з цим святом. Ну і